Вітаю в ефірі телеканалу Буковина. Інформаційний випуск у студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Горе не потребу. Село Іспас Вижницького району потерпає через надмірну кількість сміття. Селяни заявляють, що їхнє сміттєзвалище не контролюється. І туди привозять відходи ще й з сусідньої Івано-Франківської області. Люди обурені цим фактом і кажуть, що їм свого сміття вистачає. Із подробицями Мирослав Солонар. Білі пагорби, замерзлі ставки та круті схили. Із висоти пташиного лету це можна було би сприйняти за якийсь туристичний курорт. Але варто лише наблизитися і... Ось це велике сміттєзвалище в селі Іспас. Ці купи мотлуху тут почали закопувати в землю. Місцеві жителі побоюються, що через ґрунт вони просочуватимуться в річку, котра знаходиться буквально в 150 метрах звідси, за тими деревами. Кирило живе неподалік цього місця ще з народження. Каже, раніше тут проблем зі сміттям взагалі не було. Але кілька років тому непотріб почали звозити спочатку місцеві. Тепер же зафіксували відходи із сусідньої області. Почали возити з Косово, з Коломиї. І тут почали вже ми збиратися. Зараз потепліє буде літо. І зараз тут курорт, тут приїжджають і купаються, тут є озера, тут є річка рядом недалеко. А якщо мусор буде, зареється і мусор, що буде з мусором? Нині місцеві жителі в один голос запевняють, вже мають докази того, що більшість сміття не їхнє. Марія Петрівна каже, непотріб почали привозити ще місяць тому. Зазвичай спостерігає таке явище вночі. Ми ще не вірили, а потім, коли ми пішли, удостовірилися, ми позбирали ці всі докази. Це вчора була машина, згрузила фура і зразу трактор від підприємця це все згорнув. Селяни стурбовані, що серед відходів, які закопують у траншеї, можуть бути і токсичні. Більше того, так званий полігон побутових відходів може розростися аж до річки Черемош, твердять вони. А тому звернулися до екологів із вимогою розібратися в ситуації. Фахівці кажуть, про цей факт дізналися нещодавно. По факту ми приїхали і зараз будемо розглядати це звернення. По-перше, нам потрібно встановити законність цього сміттєзвалища, тобто дозвільні документи. А потім вже будемо бачити, чи воно санкціоноване, не санкціоноване. Територія навколо сміттєзвалища перебуває у комунальній власності, каже староста села Іспас Олексій Гордійчук. Факти щодо завезення непотребу із інших областей припускає і він. Не возять нас сміття. Можливо, моменти такі були. Питань нема. Це може таке бути. І, можливо, це було навіть і вночі. Скоріше всього ж це було вночі вивіз. Міг таке бути. Я особисто фіксував. Була така фіксація в мене, що була з чужої області машина, дійсно, сміттям. Я її зафіксував. Це було перед Паскою навесні. І після того до мене ні одного дзвінка від громадян не було, що от є факт вивозу того. Був такий факт, обов'язково реакція би була. Нині ж селяни хочуть, аби проблему із сміттям вирішили керманичі Вижницької об'єднаної громади, до якої вони входять і просять, щоб сміттєзвалище на цьому місці заборонили. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина. Чи буде європейське місто із сучасними тролейбусами? На це запитання шукали відповіді учасники громадського обговорення проєкту модернізації електротранспорту у Чернівцях за рахунок залучення кредитних ресурсів Європейського банку реконструкції та розвитку. Технічний стан чернівецьких тролейбусів не витримує жодної критики. По-перше, їх удвічі менше, ніж потрібно. По-друге, із 71 одиниці 50 тролейбусів вже давно вичерпали свій технічний ресурс. Починаючи з 90-х років, тролейбусний парк не оновлявся практично. Значить, то, що було закуплено при радянській владі, то воно і залишилось до сих пір. Ми по всій своїй можливості хотіли зберегти і зберігали той парк. Власними силами ремонтували його. Але зараз ми дійшли до такого стану, що вже там немає чого ремонтувати. Тому я би просив підтримати ситуацію все-таки на рахунок того, що отримання чи кредит. Ну, кредит, не кредит, тролейбуси треба купляти по-любому. Як відомо, чернівецькі депутати провалили голосування за проєкт угоди надання місту кредиту у розмірі 8 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку на закупівлю нових 50 тролейбусів. У них на це свої аргументи. Те, що зараз відбувається, ви бачите, я бачу, що це тиснуть просто на депутатів і на людей, тому що їм дуже потрібен кредит.
Кредит – це 40 мільйонів гривень в рік відсотки. Це ми маємо, чернівчани всі, виплачувати в рік тільки відсотки – 40 мільйонів гривень. Давайте порахуємо з вами, що таке 40 мільйонів. За 40 мільйонів гривень ми можемо купити бушних тролейбусів 50. На другий рік за 40 мільйонів ми можемо добудувати, починати добудовувати перинатальний центр. Можемо купувати обладнання в наші медичні заклади, можемо садочок будувати. За 2-3 роки ми можемо розвивати наше місто. Що ми будемо мати після кредиту? Через 3 роки будемо мати БУшні вже тролейбуси, кредит, який треба виплачувати. Натомість інші учасники громадського обговорення навпаки двома руками за отримання кредиту. Адже інтенсивність руху тролейбусів, як і комфорт перевезення вже давно пасажирів, як то кажуть, дістали. Ми говоримо, що Чернівці – це є європейське місто, але місто, в якому пасажир, перебуваючи в громадському транспорті, не відчуває себе нормальною людиною, ну, як оселедець в банці, це ненормально. Тим більше, що абсолютно немає можливості з однієї точки Чернівців доїхати в іншу, при цьому не чекаючи транспорта більше 10-20, а то й півгодини і більше. В обговоренні взяли участь і вітчизняні виробники тролейбусів, які розповіли присутнім про їх технічні характеристики. І закликали купувати чернівчан український електротранспорт, а не закордонний – вживаний Шерпотреб, оскільки втома металу не гарантує багаторічну експлуатацію тролейбусів. Безперечно, всіх цікавило, які умови європейського кредиту. Банкір ЄБРР Денис Гостовий зазначив, він буде наданий на 12 років під максимум 7%. Крім того, місто отримає додатково ще 1 мільйон євро гранту. Під час обговорення мова зайшла і про власне фінансування на придбання нових тролейбусів. Одне з джерел – міський депозит, а це 300 мільйонів гривень. На що міський голова відповів. Немає цих коштів. І коли ми говоримо в цій позиції, шановні колеги, що да, нам потрібні нові тролейбуси. Потрібні, погоджуюсь. Але на сьогоднішній день стоїть питання, за рахунок яких ресурсів їх закупити. Є експерти, які чітко говорять, що закупляти 2-3 тролейбуса в рік – це не змінить ситуацію. Абсолютно. Не повернеться в платоспроможний пасажир, не стане більше машин на маршрутах. Учасники громадського обговорення розділились у поглядах щодо умов європейського кредиту. Хоча всі погоджувались, з електротранспортом в місті потрібно щось робити. Тепер слово за чернівецькими депутатами, які мають вирішити, чи потрібний європейському місту сучасний електротранспорт і за чий рахунок. Максим Калінчук, Петро Голубапа, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». Згадаємо героїв. Цього тижня в Україні згадують захисників Донецького аеропорту. Оборона ДАПу тривала 242 дні. Українських вояків, які мужньо стояли до кінця, назвали кіборгами. Дні з 18 по 21 січня 2015 року були одними з найважчих. Тоді в Донецькому аеропорту загинуло 58 бійців. 22 січня 2015 року будівля нового терміналу рухнула повністю. Під плитою другого поверху залишились тіла останніх захисників Донецького аеропорту. Серед кіборгів був і 26-річний буковинець Володимир Бузенко. Він проживав у селі Великий Кучарів Сторожинецького району. Кіборг служив у складі 80-ї бригади. Останній раз Володимир Бузенко виходив на зв'язок з нового терміналу Донецького аеропорту 19 січня 2015 року. Довгі місяці очікування для рідних і сумна звістка. ДНК-експертиза підтвердила загибель Володимира. Поховали його 1 грудня 2015 року. 6 грудня минулого року посмертно став народним героєм України. Представляв Бузенка до нагороди Віталій Любенко, командир роти, в якій служив герой. Його пораненого разом з 4 бійцями Володимир колись виніс на руках з палаючого аеропорту, тим самим врятувавши йому життя. Інновації та розвиток особистості дитини. Чернівецьке міське управління освіти відзначає 25 років з часу створення. За роки роботи багато чого змінилося. Та основне, як переконують освітяни, це рівень знань школярів та умови навчання у школах, гімназіях та дитячих садках.
Управління освіти при Чернівецькій міській раді створили 23 січня 1992 року. Відтоді воно координує та контролює роботу усіх освітніх закладів обласного центру. Їх нині у місті 125. Це загальноосвітні школи, гімназії, навчально-виховні комплекси, дитячі дошкільні установи та позашкільні заклади. Маємо 7 гімназій, маємо 5 ліцеїв, 3 навчально-виховних комплекси, 7 спеціалізованих шкіл першого ступеня, 3 спеціалізовані школи першого-третього ступенів, 4 заклади першого-другого ступенів та 22 заклади першого-третього ступенів. 52 дошкільних навчальних заклади комунальної власності, 1 відомчий садочок, 4 дошкільних підрозділи в складі навчально-виховних комплексів. Маємо 9 позашкільних навчальних закладів, в тому числі 2 дитячо-юнацькі спортивні школи. Інші заклади – це технічно-мистецького спрямування. Крім того, в структурі управління освіти є професійно-технічна освіта, 10 професійно-технічних училищ, які розташовані територіально в межах міста Чернівців. Управління освіти – в свою чергу на даний момент складається з 14 головних спеціалістів, які працюють в управлінні освіти. Також є міський методичний центр. У освітніх закладах Чернівців навчаються та виховуються близько 30 тисяч дітей. Тому основне завдання освітян – забезпечити різносторонній розвиток особистості учнів, дати їм ґрунтовні знання з різних предметів. Чимало нині приділяють уваги і патріотичному вихованню та духовному становленню дітей. Цьому сприяють різні інновації. Зокрема, у 2010 році у Чернівцях створили перший навчально-виховний комплекс «Берегиня». Дитина, яка приходить сюди, отримує дошкільне виховання і тут же навчається до 11 класу. Директор закладу зазначає, успіх часто залежить від методичної та матеріальної підтримки управління освіти. Допомагає організовувати методичний супровід уроків, допомагає зростати мені як керівнику навчального закладу, надають методичну допомогу всім нашим вчителям, вихователям, для того, щоб наші діти, наше майбутнє росли в комфортних умовах і з хорошою підготовкою. За останній рік наш навчальний заклад, як ніколи, був забезпечений і комп'ютерною технікою, і шкільним приладдям, і сучасним кабінетом комп'ютерних технологій. Серед основних пріоритетів – запровадження новітніх технологій та методик навчання, розробка та удосконалення освітніх програм. Чернівецькі освітяни кажуть, мають чимало вдалих напрацювань. Це і програма профілізації, яка діяла в 2008 році, це програма комп'ютеризації, яка також діяла порядка до 2012 року. Сьогодні ми говоримо про необхідність вивчення іноземних мов, про необхідність фізичного розвитку учнів. І тому управління освіти працювало і зараз продовжує працювати над новими ідеями щодо цих напрямків роботи. І минулого року, коли було оголошено рік англійської мови, управлінням освіти було розроблено програму вивчення та популяризації англійської мови в закладах освіти міста Чернівців на 2016 та до 2020 року. Сьогодні галузь освіти – останні реформи. Цей процес змін постійний, зазначають в управлінні освіти. Адже педагогічна наука розвивається, змінюються підходи до викладання предметів, підштовхують до нововведень і самі діти. Тетяна Микитюк, Людмила Мельник, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». 22 січня – День Соборності України. Саме у цей день 1919 року відбулось проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської. Таким чином, дві частини України вголос сказали про своє бажання бути цілісною державою. А з 1999 року саме 22 число стало офіційним святом. На Буковині урочистості з цієї нагоди відбулись трохи заздалегідь. Заходи з нагоди Дня Соборності відбувалися у Чернівцях традиційно. Спершу громадськість зібралась на центральній площі міста, аби покласти квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку. Далі урочистості продовжились у Чернівецькій обласній філармонії. З вітальним словом виступили представники краєвої влади. Українська нація, український народ на своїй рідній землі зі своїми традиціями, культурою, мовою, своєю історією хотіли побудувати величну, одну єдину українську державу. 1990 року, також 22 січня, був створений живий ланцюг зі сходу на захід.
Це був також знак кроку українського народу, що ми повинні об'єднатися. Цього дня нагородили активних громадян краю – науковців, волонтерів, учасників АТО. Серед них є військовий капелан отець Василь Гасинець, котрий отримав відзнаку за заслуги перед Буковиною. Для нього це особливий день. День об'єднання українських земель, української ідеї, українських намірів, змагань в єдину потужну рушійну силу. Вручили почесну грамоту і учаснику АТО Андрію Коломійцю. З першого дня поїхав на Майдан відстоювати права і свободи нашої держави. Потім вже получилось так, що пішов добровольцем в АТО 2,5 роки. Потім став депутатом і от боремося далі. Підтримуємо нашу державу як можемо. Нашій колезі Олесі Жук сьогодні вручили нагрудний знак та посвідчення заслуженого журналіста України. Приємно, ніяково і дуже відповідально. Так символічно у нас складається День Соборності України, і саме 19 січня в Україні вже зареєстровано як юридичну особу публічне акціонерне товариство «Національна суспільна телекомпанія України». Це, знову ж таки, символічно, тому що починається новий етап у розвитку українського медіапростору. Завершились урочистості святковим концертом. Христина Петренко, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Шкільний фестиваль «Колядуємо разом» відбувся у Чернівецькій гімназії номер 3. У такому форматі захід проводиться вже вдруге. Про збереження традиції маленькими чернівчанами – далі. Це підготовка перед виступом на шкільному фестивалі колядок. Учні хвилюються, адже хочуть виступити якнайкраще. Такий захід – гарна нагода віддати шану народним традиціям та продемонструвати знання звичаїв, пов'язаних зі святкуванням Різдва Христового. Андрій колядуватиме не вперше. Народну традицію підтримує ще змалечку. Це давні традиції, самі бабусі мені говорили, іди в село, колядуй. Кілька днів підготовки і в стінах Чернівецької гімназії запанував різдвяний настрій. Шкільний фестиваль «Колядуємо разом» у такому форматі проводиться вже вдруге. Відкривали його вчителі навчального закладу, а далі естафету перейняли самі ж учні. Співали колядки та віншували учні 5-го, 6-го, 7-го та 8-го класів. Кажуть, коляда – це особлива традиція, яка не просто створює атмосферу тепла та дива, а й об'єднує наш народ. Нам дали колядки за 3 дні. Колядка дуже гарна, співуча. Ми її вивчили. Мені дуже сподобалось, відчуття дуже гарні і захоплююче. Колядки та шедрівки пізнають нашу культуру, вірування, світогляд українського народу. Мені дуже сподобалось це свято. Я дуже хочу ще раз, щоб у нас було свято коляди. Дуже всі гарно співали теж. І багато було, прийшло дітей, всі такі гарні були. Всього на шкільному фестивалі пролунало більше 10 українських народних колядок. Репертуар обирали індивідуально для кожного класу. Ми підбирали кожному окремо віншування і колядку саму. І сама підбір був колядок такий, що під характер класу. Які діти у нас іде по характеру активні, хтось, можливо, більш мірливі, ліричні, але ось так ми підбирали колядки. В цьому році ми вирішили записати якби під супровід хоча б, щоб трошечки вони були ритмічніші, то важко було знайти саме підбір мелодії під їхню тональність дитячу, під стиль, бо тому що є фонограми різні, є сучасні, естрадні, а це треба так було підібрати, щоб вони були більш до народного виконання. Пісенне свято завершилось спільною колядою усіх школярів та вчителів навчального закладу. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».